Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, далі долучається до нашого ефіру. Пане міністре, вітаю вас. Вітаю. Отже, як ми вже сказали, у додатку «Дія» є велике оновлення, з'явився ряд нових сервісів. Ще раз наголосимо, що це електронні пенсійні посвідчення, посвідка на постійне та тимчасове проживання, шеринг авто, англомовні документи. Скажіть, будь ласка, чому саме ці зручності взяли за основу і їх повернули і додали як новації? Да, вітаю. Насправді, у нас є чіткий план на цей рік, що потрібно запустити для того, щоб досягнути нашої цілі 100% державних послуг онлайн. У нас є план і на цей рік, і на наступний рік. І в рамках нашого плану ми повинні були запустити посвідку на постійне проживання в дії на тимчасове проживання. І це майже 200 тисяч іноземців, які зараз знаходяться в Україні, сплачують податки. Ми також хочемо для них спростити процес бюрократичний і відкрити можливості цифрової держави. Тому у нас є 130 тисяч людей, які отримали довідку на тимчасове проживання. Вони вже можуть використовувати цей документ в дії суто електронний. І є 70 тисяч людей, які отримали довідку на постійне проживання. Також можуть її використовувати. Михайло, ну крім того, повернули у додаток можливість сплачувати штрафи від патрульної поліції. І надалі в планах відновлення ще й сплатів штрафів за фото та відеофіксацію. Такі ж сервіси, наскільки ми пам'ятаємо, вони були популярними серед водіїв, адже це економили час, так, і та енергію водіїв. Так, ми бачимо, 22 тисячі людей скористалися за добу шерингом документів, саме технічного паспорту. Послуга «Належний користувач», вона дійсно дуже популярна. Ми її вимикали, там, скажімо, певне, ну, в зв'язку з вторгненням потрібно було так зробити з технічної точки зору. Але зараз ми цю послугу допрацювали, перезапустили і бачимо, що десятки тисяч людей користуються. І, до речі, ми перевели водійське посвідчення, технічний паспорт, як і закордонний паспорт на англійську, для того, щоб українці могли використовувати документи в різних життєвих ситуаціях за кордоном. А їх, до речі, можете назвати зараз ряд країн, які визнають електронні документи? Українські електронні документи, звісно. Ми минулого тижня зустрічалися з нашими польськими колегами, зробили взагалі безпрецедентний кейс в Європейському Союзі. Можливість поширити водійське посвідчення і технічний паспорт з українського застосунку «Дія» в застосунок польський «М-обиватель», для того, щоб українці могли використовувати електронні документи в Польщі. Це взагалі перший подібний приклад в Європейському Союзі. До цього був приклад, коли ми, як не члени Європейського Союзу, приєдналися до єдиного цифрового ринку Європейського Союзу з ковідними сертифікатами. Але, скажімо так, що сталася така практика, європейці знають про застосунок «Дія», і дуже часто, коли, наприклад, поруч з ковідним сертифікатом, вони приймають наш закордонний паспорт, і було б зручно, якщо б він був англійською. Коли поліція зупиняє українців, також вони дуже часто показують «Дію», і вони вже згодні приймати «Дію», але говорять, краще було англійською. Ми це зробили. Тобто він, так би мовити, неофіційно, але вже приймається в низці європейських країн. Так, ось перший кейс буде в нас в Польщі, де, ми скажемо, такий транскордонна взаємодія буде організована. Але фактично якісний продукт проникає на інші ринки завдяки тому, що люди використовують цей продукт. Добре, пане Федоров, от якраз про те, наскільки «Дія» буде зручною для українців, які вимушені виїхати за кордон, тому що серед ваших планів, які ви анонсували, долучити до «Дії» електронний дозвіл на виїзд дитини за кордон. Сьогодні це може бути доволі непроста процедура, зважаючи на відстань між батьками. Як і коли саме працюватиме цифровий варіант таких дозволів? Да, ми вже майже закінчили цю послугу в технічному напрямку. Зараз чекаємо рішення парламенту, і потрібно проголосувати, прийняти законопроект, і ми одразу запустимо цю послугу. Тому все залежить від парламенту. Будемо сподіватися, що в найближчі тиждень або тижні. Але фактично, технічно, ми там, в нас висока готовність запускати цю послугу. Пане Михайло, попри те, що більшість учнів навчальних закладів будуть навчатися на дистанційній формі навчання, усе одно навчальні заклади, вони готуються, і серед іншого, від вашого міністерства звучала колись пропозиція стосовно обладнання Wi-Fi-мережами в укриттях. На сьогодні можна вже говорити про певні результати з даної ініціативи? Так, ми отримали 4 тисячі заявок від навчальних закладів, це дитячі садочки, і школи, і університети.
Вже 1200 навчальних закладів отримали допомогу, там є якісний Wi-Fi, і продовжуємо підключати всі інші навчальні заклади. Тому в найближчий час ми допоможемо всім, хто залишив заявку. У нас є спеціальний дашборд, є спеціальна на сайті форма для того, щоб можна було залишити заявку. Тому всі звертаються до всіх навчальних закладів. Ми вам допоможемо все зробити, щоб ви могли якісно продовжити навчальний процес. І навіть якщо потрібно використовувати укриття, у вас був Wi-Fi. Зрозуміло, пане Михайло, спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, був разом з нами.